У 2020 році соціально-економічні процеси в Житомирській області та в Україні в цілому розвивалися під впливом такого непередбаченого фактору, як пандемія COVID-19. Незважаючи на це, завдяки спільним діям обласної державної адміністрації, депутатського корпусу та місцевих органів влади, нам вдалося забезпечити виконання основних заходів програми економічного і соціального розвитку Житомирської області за 2020 рік. Так, в 2020 році Житомирщина за багатьма економічними показниками знаходиться вище загальнодержавного рівня, забезпечила динамічну розбудову сучасних інфраструктурних проєктів, утримала першість реалізації реформи децентралізації, очолила рейтинг легкості ведення бізнесу, стала прикладом в процесі деінституалізації, а також трансформації закладів професійно-технічної освіти у сучасні навчально-технічні центри. Перейдемо до аналізу економічного розвитку Житомирщини. Промислові підприємства складають п'яту частину економіки Житомирщини. Оцінюючи ситуацію в промисловості області, слід звернути увагу на декілька важливих показників. За підсумками року, обсяг виробництва промислової продукції в Україні скоротився на 5,2%, тоді як на Житомирщині цей показник скоротився лише на 2,5%. До того ж, у порівнянні з 2019 роком за обсягом виробництва промислової продукції ми маємо вдвічі кращу ситуацію скорочення лише на 2,5% проти 5,7%. Отже, можна зробити висновок, що незважаючи на коронакризу, економіка області поступово стабілізується. Так, у минулому році обсяги виробництва зросли у добувній промисловості і розробленні кар'єрів на 7,4%, виробництві хімічних речовин і хімічної продукції на 10,3%, виробництві основних продуктів і фармацевтичних препаратів на 8,3%, виготовлені виробів з деревини та виробництві паперу на 7,8%. Другий важливий показник – це обсяг реалізації промислової продукції. У 2020 році він склав понад 47 мільярдів гривень. Тут на Житомирщині спостерігається позитивна динаміка, плюс 3,5% в порівнянні з 2019 роком, на фоні зменшення в Україні на 0,06%. Сільське господарство. Частка аграрних підприємств в області складає понад 20%. За підсумками 2020 року в аграрному секторі Житомирщини спостерігається ситуація аналогічна тій, що й у промисловості. Темпи скорочення обсягу виробництва сільськогосподарської продукції більш ніж вдвічі менші від загальнодержавних показників – 4,9% проти 11,5%. Аграрії області в 2020 році вивели Житомирщину на лідируючі позиції із виробництва гречки, картоплі та жита, а також втримали одне з провідних місць у галузі тваринництва. Головними чинниками, що мали вплив на ситуацію в сільському господарстві області, в минулому році стали навіть не карантинні обмеження, а складні погодні умови – зміни клімату, нестача зволоження навесні, посухи влітку. Для підтримки агропідприємств в області діють державні та місцеві програми. В минулому році допомогу отримали понад 270 сільськогосподарських підприємств та 750 фізичних осіб, що зайняті в аграрному секторі. Загальний обсяг допомоги склав майже 180 мільйонів гривень, що на 50 мільйонів гривень більше, ніж у 2019 році. Також 20 сімей скористалися пільговими кредитами на придбання, будівництво та реконструкцію житла. Інвестиції. Найбільш суттєво пандемія вплинула на інвестиційні процеси. Закриття кордонів та економічна невизначеність призвели до зниження економічної активності. Інвестори зайняли вичікувальну позицію, стали обережними в прийнятті рішень або навіть відтермінували чи призупинили реалізацію інвестиційних проєктів. Незважаючи на це, обсяг прямих іноземних інвестицій в економіку області наприкінці 2020 року склав майже 320 мільйонів доларів США. Основними інвесторами в економіку області є країни Європейського Союзу. Це понад 94% від загального обсягу інвестицій. Загалом, інвестиції до Житомирщини надходили з 49 країн світу. За участі іноземного та вітчизняного капіталу на територію області вдалося реалізувати ряд інвестиційних проєктів. 8 у галузі альтернативної енергетики – це будівництво сонячних електростанцій та реконструкція теплоелектростанцій під роботу на біомасі. 4 в агропромисловому комплексі – це будівництво елеватора, збільшення обсягів виробництва м'яса, м'ясопродуктів та молока. 3 у промисловості та логістиці – це реконструкція та модернізація підприємств, будівництво складських приміщень. Однією з особливостей цього року стало, що основним інвестором в реалізацію інфраструктурних проєктів стала держава. Протягом 2020 року на розвиток соціальної та транспортної інфраструктури спрямовано майже 2,5 мільярди гривень. Ремонт доріг. Одним з головних напрямків інвестицій держави став розвиток дорожньої інфраструктури. Зокрема, в 2020 році змінено підхід до проведення ремонту автомобільних доріг, пріоритет надано реконструкції та капітальним роботам. Частка капітального будівництва збільшилась до 93%. Обсяг фінансування дорожніх робіт за рахунок Державного дорожнього фонду склав понад 2 мільярди гривень з урахуванням співфінансування з місцевих бюджетів.
Наступним напрямом стала реалізація проєктів регіонального розвитку в сільській медицині. Так, завершено будівництво 13 сучасних сільських амбулаторій, закуплено 123 комплекти телемедичного обладнання. Обсяг фінансування склав майже 107 мільйонів гривень, із них 16,8 – це співфінансування з місцевих бюджетів. Також забезпечено реконструкцію 7 приймальних відділень в опорних лікарнях Житомирського госпітального округу. Усього на реконструкцію витрачено 48,5 мільйонів гривень з державного бюджету та 9,5 мільйонів гривень співфінансування з місцевих бюджетів. Разом з цим здійснювалась розбудова шкіл, садочків та стадіонів. Зокрема, в минулому році будівельні роботи завершено на 22 об'єктах. Так, реконструйовано школи в Мирополі, Червоному, Квітневому, Словечному, Андрушках, Високому, Хажині, Пулинах, ліцей в Новій Боровій, гімназії в Грозиному та Олевську, дитячі садочки в Станішевці, Червоному, Чоповичах, Іршанську та Житомирі, спортивні об'єкти в Радомишлі, Житомирі, Чудневі і Кирданах, а також будинок культури в Малині. Обсяг фінансування склав більше 217 мільйонів гривень. Наступний напрямок реалізації програми – це підтримка підприємництва. Як підсумок роботи, слід навести результати дослідження Regional Doing Business 2020, згідно якого нашу область визнано найкращим регіоном України для ведення бізнесу. Паралельно зі створенням сприятливих умов для ведення бізнесу в Житомирській області продовжується реалізація програм з підтримки підприємництва. Протягом 2020 року підприємці області отримували часткове відшкодування відсоткових ставок за кредитами для реалізації бізнес-проєктів, а також кошти на відшкодування вартості основних засобів виробництва. Майже 4 тисячі працівників Житомирщини скористалися державною програмою підтримки підприємців, які зазнали втрат під час карантинних обмежень. Сума допомоги склала 16,5 мільйонів гривень. Ще понад 3200 ФОПів отримали 43 мільйони гривень в якості допомоги на дітей. Обласна державна адміністрація в 2020 році стала одним з провайдерів державної програми «Доступні кредити 5-7-9», за якою видано кредитів на суму 455 мільйонів гривень. Далі про ринок праці. Покращення умов для ведення бізнесу сприяє створенню нових робочих місць. В 2020 році в області створено майже 12 тисяч нових робочих місць. Водночас 2020 рік виявився непростим для малого бізнесу. Проте динаміка ліквідації робочих місць, яка природньо відбувається щороку, свідчить, що ситуація в області стабільна. Створюється більше робочих місць, ніж ліквідовується. Щодо зовнішньої торгівлі. В 2020 році підприємства Житомирщини експортували більше товарів, ніж ввозили. Експорт склав понад 680 мільйонів доларів США, імпорт – майже 530 мільйонів доларів. Житомирщина успішно торгує з партнерами із 118 країн світу, основними з яких є країни Європейського Союзу – це 63% експорту. Головними партнерами є Німеччина, Польща та Італія. Для підтримки наших експортерів в 2020 році забезпечено ефективну комунікацію між ними та Міністерством закордонних справ щодо просування продукції Житомирщини на міжнародні ринки. Інформація про продукцію підприємств області представлена в електронному каталозі Німецько-Української торговельно-промислової палати. Розглядається можливість проведення міжнародного українсько-турецького форуму на Житомирщині. Що стосується внутрішньої торгівлі, то обсяги роздрібної торгівлі за 2020 рік склали 28 мільярдів гривень, що на 7% більше, ніж за 2019 рік. Наступний напрямок – надання адміністративних послуг громадянам. В Житомирській області продовжується розвиток мережі центрів надання адміністративних послуг. У громадах функціонувало 40 ЦНАПів, з яких 7 створено в 2020 році. Також працює один мобільний ЦНАП. Продовжується робота із підвищення ефективності використання земельних ресурсів області. Зокрема, проінвентаризовано майже 2000 гектар промислових земель державної власності, відомості про які були відсутні у Державному земельному кадастрі. Це дозволило підвищити ефективність використання земельно-ресурсного потенціалу регіону та збільшити надходження до місцевих бюджетів від плати за землю. Передано в оренду понад 250 гектар земель державної власності несільськогосподарського призначення та понад 200 гектар земель водного фонду. Загалом за минулий рік місцеві бюджети отримали надходжень за різними платежами за землю понад 675 мільйонів гривень. В постійне користування державним підприємством та установам передано майже 10 гектар земель державної власності. Створено 7 об'єктів природно-заповідного фонду. Території природно-заповідного фонду області збільшено на понад 600 гектарів. Доходи населення. Серед здобутків минулого року слід відзначити збільшення розміру середньомісячної заробітної плати в області на 12%. Важливо, що це у понад два рази більше, ніж рівень інфляції в Україні за 2020 рік. Тобто йдеться не лише про індексацію доходів населення, а й про збільшення рівня достатку громадян. Середній розмір пенсії збільшився на 14%.
Важливим показником нашої спільної діяльності є виконання обласного бюджету. Так, надходження до зведеного загального фонду бюджету області без урахування трансфертів з державного бюджету за 2020 рік склали 7,5 мільярдів гривень. Це на 6,5% або на 457 мільйонів гривень більше у порівнянні з 2019 роком. Надходження до загального фонду обласного бюджету без урахування трансфертів з державного бюджету склали 1 мільярд 134 мільйони гривень, що на 5,5% або майже на 60 мільйонів гривень більше, ніж за 2019 рік. В той же час видатки місцевих бюджетів області у 2020 році склали понад 14,5 мільярдів гривень, в тому числі видатки обласного бюджету склали 4 мільярди 100 мільйонів гривень. На утримання галузей бюджетної сфери спрямовано понад 8 мільярдів 400 мільйонів гривень, що становить 77,3% обсягу видатків загального фонду бюджету області, в тому числі загального фонду обласного бюджету майже 1 мільярд 700 мільйонів гривень. Перейдемо до розвитку соціальної сфери. Охорона здоров'я. Зусилля обласної влади в галузі охорони здоров'я в минулому році можна умовно розподілити на два напрямки: боротьба з коронавірусом, а також підтримка та розвиток існуючої мережі закладів охорони здоров'я. На кінець 2020 року в області лікування хворих на COVID-19 здійснював 21 медичний заклад, в яких розгорнуто 2525 ліжкомість. Майже 90% з них забезпечено киснем. Заклади охорони здоров'я повністю забезпечено засобами індивідуального захисту. Створено два лабораторних центри для проведення ПЛР досліджень в Житомирі та Коростені. Всі медпрацівники, задіяні в лікуванні коронавірусу, а це 2790 фахівців, отримували 300% надбавки до заробітної плати, а також були повністю застраховані. 54 медпрацівники отримали страхові виплати. Розмір середньої заробітної плати медпрацівників борців з COVID-19 в минулому році склав у лікарів до 30 тисяч гривень, у середнього медичного персоналу до 22 тисяч гривень, у молодшого медичного персоналу до 16 тисяч гривень. Розвиток мережі медзакладів. У 2020 році ми одним із перших в державі утворили єдиний госпітальний округ. 100% комунальних закладів охорони здоров'я Житомирщини та 7 приватних медзакладів уклали з Національною службою здоров'я України договори за програмою державних гарантій медичного обслуговування населення. Закуплено 53 спеціалізовані автомобілі, 20 для екстреної медичної допомоги та 33 для сільських амбулаторій. В освіті. У 2020 році на Житомирщині створено 4 опорних школи. Всього в області функціонує 71 опорна школа, і це друге місце в Україні. В закладах дошкільної освіти створено 393 додаткових місця, що на третину більше, ніж у 2019 році. В області реалізовано 8 державних та обласних програм, що спрямовані на розвиток та модернізацію освітніх закладів. Ними охоплено 46 шкіл в усіх районах Житомирщини, в яких навчається понад 40 тисяч учнів. Загальний обсяг фінансування склав понад 250 мільйонів гривень. Зокрема, в 11 школах проведено термомодернізацію, капітальні ремонти та реконструкцію будівель. Закуплено обладнання для понад 180 навчальних кабінетів природно-математичного напрямку та 5 STEM-лабораторій. Загальна вартість 38 мільйонів гривень. Закуплено 16 нових шкільних автобусів. Загалом пар шкільних автобусів в області налічує 311 одиниць. 100% учнів і вчителів у сільській місцевості забезпечені безкоштовним підвезенням до навчальних закладів. У 20 школах області в рамках пілотного проєкту «Якісне харчування. Щаслива дитина. Сильна нація» проведено ремонт їдалень та харчоблоків. Встановлено нове обладнання для приготування їжі, а також нові меблі за рахунок обласного бюджету. Загальна вартість проєктів склала більше 125 мільйонів гривень. Дві школи-інтернати трансформовано в профільні заклади загальної середньої освіти. Це Новоград-Волинський ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою та Бердичівський ліцей-інтернат спортивного профілю. Відкрито два нових навчально-практичні центри на базі Новоград-Волинського вищого професійного училища та Головинського вищого професійного училища нерудних технологій. Усього в області функціонує 12 навчально-практичних центрів. Розвиток культури. Впродовж 2020 року в області проведено 107 культурно-мистецьких заходів. Одним з наймасштабніших став фестиваль «ZExpo-2020», участь в якому взяли представники 6 областей України та всіх регіонів Житомирщини. В рамках проєкту Міністерства культури та інформаційної політики та Державного агентства розвитку туризму «Мандруй Україною» розроблено 94 3D-тури пам'ятками Житомирщини. З обласного бюджету забезпечено фінансування галузі культури в обсязі понад 100 мільйонів гривень. Розвиток фізичної культури і спорту. Чоловіча команда з волейболу «Житичі» вперше в історії Житомирщини стала володарем Кубка України.
Переможцями та призерами змагань обласного, всеукраїнського та міжнародного рівнів стали 362 спортсмени області. Проведено 135 чемпіонатів області та з 33 видів спорту. Забезпечено участь спортсменів області в 83 чемпіонатах, кубках України та міжнародних змаганнях. Проведено 185 навчально-тренувальних зборів. Забезпечено виплату стипендій 50 перспективним і обдарованим спортсменам та виплату 350 винагород спортсменам і тренерам області. Легкоатлетичний манеж стадіону Полісся після реконструкції сертифіковано для проведення змагань всеукраїнського рівня. Побудовано 6 та реконструйовано 3 мультифункціональних майданчика для заняття спортивними ігровими видами спорту. Наступне – реалізація молодіжної політики. Спільно з інститутами громадянського суспільства проведено 80 заходів для молоді. Зокрема, просвітницький проєкт «Молодь Житомирщини обирає здоров'я», спортивно-патріотична теренова гра «Криївки атаманів Соколовських 2020» та інші. Призначено 20 стипендій для обдарованої молоді. Надано 5 пільгових довготермінових кредитів на будівництво та придбання житла молодим сім'ям за рахунок коштів обласного бюджету та бюджетів громад. Захист прав дітей. Житомирська область за підсумками 2020 року є одним з лідерів національної програми деінституалізації, в рамках якої понад 93% дітей, позбавлених батьківського піклування, на Житомирщині виховуються в сім'ях. Це вищий, ніж середній показник в Україні. Протягом року власну родину отримали 528 дітей. В 2020 році створено 16 дитячих будинків сімейного типу, 18 прийомних та 5 патронатних сімей. Загалом область налічує 56 дитячих будинків сімейного типу та 161 прийомну сім'ю, в яких виховується майже 670 вихованців. За рахунок обласного та місцевих бюджетів придбано житло для 9 дітей, позбавлених батьківського піклування, а також проведено капітальний ремонт 2 житлових приміщень. На придбання житла 42 дітям та 6 дитячих будинків сімейного типу з державного бюджету спрямовано 26,5 мільйонів гривень. Соціальний захист є одним з головних завдань обласної та місцевої влади. За 2020 рік в області соціальну допомогу від держави на загальну суму близько 2 мільярдів 100 мільйонів гривень отримали понад 90 тисяч жителів Житомирщини, 57,5 тисяч родин з дітьми, 14100 малозабезпечених сімей, 19600 осіб з інвалідністю, 228 батьків-вихователів та прийомних батьків. Майже третина родин Житомирщини користуються житловими субсидіями. Загальна сума державної допомоги склала майже 1 мільярд гривень. Обласна влада продовжує приділяти особливу увагу підтримці ветеранів та учасників АТО-ООС. 1738 ветеранів війни, учасників АТО-ООС та осіб з інвалідністю оздоровлено в санаторно-курортних закладах. Ще 523 пільговики отримали грошову компенсацію за невикористане право на санаторно-курортне оздоровлення. Надано одноразову грошову допомогу з обласного бюджету 56 родинам учасників АТО-ООС. 6 мільйонів 700 тисяч гривень спрямовано на обстеження, лікування, медичну та психологічну реабілітацію та адаптацію, санаторно-курортне оздоровлення учасників АТО-ООС та родин загиблих військовослужбовців. 30 родинам учасників АТО-ООС забезпечено виплати грошової компенсації для придбання житла на суму майже 28 мільйонів гривень. Більше 1800 громадян, постраждалих внаслідок аварії на ЧАЕС, оздоровлено в санаторно-курортних закладах. Майже 4,5 тисячі осіб забезпечено безоплатними ліками, 755 людей пільгою на безоплатне позачергове зубопротезування. Далі – енергозбереження та житлово-комунальне господарство. Впровадження енергозберігаючих технологій є найактуальнішим викликом сьогодення, від якого залежить не лише добробут окремих родин та зменшення видатків бюджетів, а й енергетична незалежність нашої держави. У минулому році нам вдалося провести енергетичний аудит та сертифікувати 170 об'єктів комунальних установ обласної ради, придбати інформаційну систему енергетичного моніторингу на споруди області. Слід зазначити, що підприємства та установи області спрямували 300 мільйонів гривень на підвищення енергоефективності. Зокрема, встановлено 130 сонячних електростанцій, з яких 8 промислових, решта в приватних домогосподарствах. Побудовано одну теплову електростанцію на біомасі, переведено 5 котелень на альтернативні види палива. На 16% збільшилась потужність альтернативних джерел енергії в області. В 3 рази збільшено потужності промислових сонячних електростанцій. Розпочато роботи з будівництва в Житомирі теплоелектроцентралі. Крім того, в області реалізуються 2 масштабних проекти з водоочистки та реконструкції каналізаційних очисних споруд загальною вартістю понад 700 мільйонів гривень. Понад 1 мільйон 800 тисяч гривень спрямовано за програмою теплих кредитів для підвищення енергоефективності ОСББ та окремих домогосподарств.
Житомирщина залишилась лідером з реалізації реформи децентралізації в Україні. Перспективний план формування територій громад області був першим в державі погоджений і затверджений Кабінетом міністрів України. 25 жовтня 2020 року відбулись вибори у 66 територіальних громадах, сформовано місцеві ради та обрано голів громад. На території області створено 4 райони з подальшою реорганізацією 23 діючих райдержадміністрацій. Житомирська область стала першою з областей України, в якій призначено усіх голів новостворених райдержадміністрацій. Важливою складовою нашої роботи є питання безпеки. 2020 рік став роком випробувань для Житомирщини. Окрім ковіду, нам довелося боротися з лісовими пожежами. Чорне лихо знищило понад 40 тисяч гектар лісу. Але спільними зусиллями держави, обласної влади та завдяки самовідданості наших лісівників та рятувальників нам вдалося приборкати стихію та її наслідки. І що найголовніше – запобігти людським втратам. Близько 5 мільйонів гривень виділено з державного, обласного та місцевих бюджетів для надання матеріальної допомоги постраждалим громадянам. За ініціативою обласної державної адміністрації, обласне управління Державного агентства лісових ресурсів отримало на закупівлю спеціалізованого обладнання, автотранспорту та спецодягу майже 50 мільйонів гривень. Ще близько 8 мільйонів гривень отримали рятувальники Житомирщини для покращення матеріально-технічного забезпечення. Лісові господарства області відновили близько 8 тисяч гектарів лісу, спрямувавши на це понад 65 мільйонів гривень. Обласна влада систематично співпрацює з правоохоронними органами для покращення рівня безпеки та захисту прав і свобод громадян. На підтримку підрозділів поліції з обласного та місцевих бюджетів спрямовано понад 4 мільйони гривень. У 2020 році спостерігається підвищення якості діяльності правоохоронців. За оцінкою Міністерства внутрішніх справ, Житомирська область визнана одним з найбезпечніших регіонів держави. Рівень розкриття вбивств в області становить 100%, пограбувань – 80%. В два рази збільшилась кількість викритих правопорушень в сфері довкілля. На чверть скоротилась кількість злочинів проти власності та особливо тяжких злочинів. На 6,4% стало менше тяжких злочинів. Також на Житомирщині ведеться системна боротьба з протидією таким протиправним явищам, як нелегальний обіг пального, незаконна вирубка лісів та видобуток бурштину. Протягом року припинено діяльність 40 незаконних АЗС, вилучено менше 4,5 тисячі тонн пального на суму понад 120 мільйонів гривень, накладено арешт на пальне в кількості 3,5 тисяч тонн, нараховано штрафних та фінансових санкцій в сумі близько 60 мільйонів гривень та вилучено обладнання на суму майже 7 мільйонів гривень. Проведено більше 17 тисяч рейдів із виявлення незаконних рубок лісу. Виявлено більше 2 тисяч кубічних метрів незаконно зрубаної деревини, вилучено 11 транспортних засобів, 5 одиниць знарядь правопорушень, передано до поліції 147 матеріалів, складено 226 адміністративних протоколів. На початку 2020 року на території області працівниками поліції задокументовано лише 3 факти незаконного видобутку або перевезення бурштину, в 2019 році – 23. В подальшому таких фактів виявлено не було. Отже, можна стверджувати, що таке ганебне явище, як незаконний видобуток бурштину в області, подолано. Підсумовуючи результати роботи області в 2020 році, хочу навести дані регулярного моніторингу соціально-економічного розвитку регіонів, які здійснює Кабінет міністрів України. Згідно останніх даних, Житомирщина в 2020 році покращила власні позиції в цьому державному рейтингу одразу на 5 позицій та займає 11-ту сходинку. Дякую всім за увагу, підтримку та нашу спільну роботу. Впевнений, що разом ми зможемо і в подальшому ефективно працювати задля розвитку Житомирщини та добробуту жителів області. Дякую.